Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні бандероль з AliExpress. Зараз з вами подивимося, що ж нам там цікавого прийшло. Така ось невеличка розпаковочка. Ось. Товарі з AliExpress. Тут у нас, тут у нас. Ага, тут у нас наступні. Вони навіть не були на огляді недавно. Bluetooth навушники. Ось пакеті, в принципі, дуже захищені, але в салофані. Такі ось пилючки. Комплектація дуже бідна. Дуже бідна. Ссылка на даний девайс буде у нас в описі. Так, True Wireless Stereo AirPods V5.0D. Що означає? Так, мануал у нас. Так, мануал у нас на китайський і англійський. Як завжди, міні-міні зарядник. Зарядний провід. Ну і що у нас там з'являється? Наушники. Такі ось наушники. З таким ось крепежом. Наушники недорогі. Кстати, стоять захисна плівка для зарядки. О, ця штука, кстати, м'ягенька. Я думаю, що буде файно сидіти у нас в ушах. О, включилося даний девайс. Є захисне. Написів у нас, в принципі, на даному девайсі зовсім ніяких нема. Так, не дуже легенькі. Поки що є такий заряд, але тут дуже легенькі вони. Дуже легенькі. Зараз спробую підключити до телефону через Bluetooth. Так, що у нас тут світиться? Так, як воно включається, а? Ну, бачите, як воно тримається. Тобто тримається так собі. Ну, ось дуже резинки у нас. Такі ось вимолтаються, потрепані. Так, висвітилось у нас 30, зараз перевіримо. Так, активно, зарядки 30%. Ой, 50%. Так, зараз ми зайдемо, включимо якусь музичку. Ну, я ж кажу, в принципі, про них нема що розказувати. Показує 50% заряд. Чуєте рекламу?
Ну я вам скажу, чесно говоря, не шиплять, поки нічого такого не чути. Правда, другий наушник у нас не підключився. Ну, буду розбиратися. Ну, чесно говоря, що люблю негромкі, подобається, як вони звучать. Що вони дешеві, але звук у них, як і звук непоганий, мені подобається. Так, все, авторські. Так, далі у нас там йдуть авторські права, так що, чуєте, музика грає. В принципі, все працює, тільки не зрозуміло, як вони включаються, як вони виключаються. А, вони сенсорні. Шановне панство, вони сенсорні. Тут у нас має, тут є сенсор. Ось у мене переключає музику, нажимаю. Бачите, включає. Ось. Так що, дані наушники у нас тут сенсорні. Чому цей не спрацьовує? Я не знаю. Може розряджений цей наушник. А ні, все включився. Так що, можу рекомендувати дані наушники. Мені, в принципі, подобається. Так, мої дорогі друзі, оця штука реально добре держить наушники. Тобто можу повністю їх рекомендувати. Ось я думав, оці дрижалки доволі такі зручно. Ось так, що можу, в принципі, рекомендувати дані наушники. Не шиплять, щось не скріплять, нічого такого не чути, доволі непоганий. Не сильно люблю слухати музику, але доволі непогано, вони мене здивували. І ось ці штуки реально добре тримають. Ось, тобто не дають даному девайсу випадати з вуха. Не тяжкі вони. Ось, не знаю, плюс-мінус, якщо не тяжкі, то там, мабуть, стоять не дуже мощні акумулятори, бо якщо мощні акумулятори, то і ось. Так, це тут є магнітики, примагнічується. Це у нас топ-станція для зарядки. Ось. Я ж кажу, дані наушники у нас дешевенькі, так що я думаю, що буду їм користуватися. Залишу собі. Звук мені подобається. Фірма, як завжди, китайське невідомо. Ось ссылка на дані наушники в описі. Ось. Ну все, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. До побачення, буду всіх чекати. Ось на інших моїх оглядах. До побачення.